Новини на радіо 49 паралель. Ви слухаєте радіо 49 паралель. В ефірі Ірина Пьостра та за секунду ви почуєте найсвіжіші новини. До Сєвєродонецька завітала документальна стрічка про жінок-військовослужбовців. В Україні почали штрафувати водіїв за перевищення швидкості. В Ізраїлі відбувся конкурс краси серед жінок, які пережили Голокост. Прес-центр штабу ООС інформує, що впродовж минулої доби ситуація в районі проведення операції Об'єднаних сил загострилася. Бойовики здійснювали обстріли поблизу населених пунктів Кримське, Катеринівка, Троїцьке, Луганське, Світлодарськ, Новолуганське, Південне. Також противник бив неподалік Авдіївки, Пісків, Невельського, Мар'їнки, Березового, Степного, Старогнатівки. Крім того, активність ворога зафіксовано біля Чермалика, Павлополя, Гнутового, Талаківки, Водяного, Лободинського та Широкиного. Загалом за минулу добу окупаційні війська 37 разів відкривали вогонь, в тому числі 9 разів було застосоване озброєння, заборонене Мінськими домовленостями. Як наслідок, один військовослужбовець Об'єднаних сил загинув, троє отримали поранення. У Сєвєродонецьку відбувся показ повнометражного документального фільму «Невидимий батальйон», повідомляє Луганська облдержадміністрація. У центрі розповіді картини шість історій жінок-військовослужбовців, розказаних трьома українськими режисерами – Іриною Цілик, Світланою Ліщинською та Аліною Горловою. Героїні фільму різні за своїм життєвим досвідом, віком, військовими та цивільними професіями, проте всіх їх об'єднала війна. А їх історії створюють панорамну картину життєвого шляху жінки у лавах Збройних сил України. Наголошується, що «Невидимий батальйон» покликаний актуалізувати дискусію стосовно формування армії за професійним принципом та необхідності реформування законодавства відповідно до стандартів НАТО. Із 16 жовтня поліція штрафуватиме водіїв за перевищення швидкості на дорогах. Про це повідомляє канал 24. До 15-го числа включно в Україні діяв пілотний режим з контролю швидкості. Але у поліції запевнили, що вже від сьогодні не обмежуватимуться профілактичною бесідою і попередженнями. Тепер за перевищення швидкості на дорогах водіїв штрафуватимуть. Так, за перевищення допустимої швидкості на понад 20 км за годину водій-порушник буде змушений заплатити 255 гривень. Якщо швидкість буде перевищена на понад 50 км, то доведеться викласти 510 гривень штрафу. У місті Хайфа в Ізраїлі відбувся традиційний конкурс краси серед жінок, які пережили Голокост. Про це повідомляє УНЯН. Переможницею стала 93-річна Това Рінгер, уродженка Польщі, яка втратила в таборі смерті Освенцим батьків, чотирьох сестер і бабусю. Усього у фінал конкурсу прийшли 12 представниць прекрасної статі, наймолодші з яких 74. Цікаво, що вперше конкурс краси серед жінок, які пережили Голокост, пройшов у 2012 році. Тоді захід викликав неоднозначну реакцію в ізраїльському суспільстві і серед правозахисників. Однак, як зазначає засновник конкурсу Шимон Сабах, жінки, які пережили таку страшну трагедію, мають право на увагу і захоплення глядачів більше, ніж будь-хто інший. Зауважу, наразі в Ізраїлі проживає близько 270 тисяч осіб, які пережили масове знищення євреїв і ромів у Німеччині під час Другої світової війни. Наступні новини вже незабаром на радіо 49 паралель.